Сьогодні я маю честь, шановні присутні, представити нового голову Служби безпеки України, бойового офіцера, генерал-майора, фахову людину Василя Малюка. Від початку повномасштабного вторгнення Василь Васильович Малюк довів, що є патріотом, є професійною людиною, саме тією людиною, яка має керувати Службою безпеки нашої держави. Загалом я маю відзначити, що Служба безпеки фундаментально, динамічно, на мій погляд, змінюється, стає міцною, сучасною. Ворог знає, що ці професійні фахові люди, які знаходяться тут, не дадуть жодного шансу ворогу, і тому дуже бояться вас. Головне все це забезпечити і не втратити не тільки до кінця війни, а й після нашої перемоги, тому що випробувань буде дуже багато в нашій державі. Я підтримую вас особисто і ваших колег. Бажаю всім вам здоров'я, дітям вашим, сім'ям, а нам всім перемоги. Слава Україні! Героям слава!